Домашнє завдання, яке ви ще не перевірили, або строк виконання якого ще не стік, знаходиться у вкладці Assignments To-Do List. Якщо строк виконання домашнього завдання закінчився, або ви його вже відкривали, ви можете знайти його у вкладці Assignments Recent Activity. Щоб перевірити домашнє завдання, знайдіть його у списку та натисніть кнопку See Report. На сторінці, що відкрилось, ви побачите деталі завдання та список учнів групи. Навпроти імені кожного учня ви побачите відсоток правильних відповідей, оцінку, дату та час виконання завдання, а також детальний звіт про роботу кожного учня. Натисніть View, щоб переглянути правильні та неправильні відповіді учня. Стрілками внизу сторінки перемикайтесь між іншими вправами та переглядайте результати одного учня. Для того, щоб повернутися назад і переглянути виконання завдання іншими учнями, натисніть Back to Assignment Report. І якщо ви хочете зарахувати якусь відповідь учня як правильно, на вкладці Assignments To-Do List або Assignments Recent Activity знайдіть необхідне домашнє завдання та натисніть кнопку See Report. На сторінці, що відкрилася, знайдіть кнопку Common Error Report. Вам відкриється звіт про допущені помилки. В ньому ви можете побачити, які помилки було допущено в завданні, яка кількість учнів їх пропустилась, та імена учнів, які невірно виконали завдання. Ви також можете прийняти відповіді як правильні, якщо, на вашу думку, це припустимо в конкретній ситуації. Для цього натисніть кнопку Accept поруч із конкретною помилкою. Це дозволить покращити оцінку і результат учня.